Прогноз погоди на четвер, 26 жовтня. Схід сонця 7 година 24 хвилини, захід 17 година 46 хвилин. Місяць у Козерозі, 8 місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – мінус 5,8 – в Миколаєві був зафіксований у 1946 році, а найвищий – плюс 20 – у 1954 році. За повідомленням Миколаївського гідрометеоцентру, 26 жовтня 2017 року в Миколаєві та області мінлива хмарність, без істотних опадів. Вітер південно-західний від 5 до 10 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15-ту годину дня в місті сягне позначки 766 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 71%. В Миколаєві нічна температура плюс 2 градуси, а в день плюс 10 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозуються від 0 до 3 градусів з позначкою плюс, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 8, плюс 10 градусів.